Боже, я знаю, ти зайнятий зараз. Ти з хлопцями із ЗСУ. Разом із ними ракети збиваєш. І не спиш вже четверту добу. Зараз не можна, та й не час. То й з води ти не робиш вина. Я на секунду. Лише попросити, щоб закінчилась війна. Боже, я знаю, ти часу не маєш. Ти з хлопцями із ТРО. В засідці з ними сидиш з джавеліном. Перетворюєш Z на зеро. Між містом і ворогом ви стоїте, як залізобетонна стіна. Я на секунду, лише попросити, щоб закінчилась війна. Боже, я знаю, я зараз невчасно, бо ти з волонтерами десь. Їздиш, знаходиш, дзвінки роздаєш, вже світ об'єднав майже весь. 5 хлібинами нагодував всіх наших, чужих тут нема. Я на секунду, лише попросити, щоб закінчилась війна.